На порядку денному у членів виконкому понад сотня питань. Серед найважливіших – підвищення тарифів на збір та вивезення сміття. Міський голова Володимир Буряк зазначив, що такого рішення члени виконкому дійшли виважено та знайшли компроміс. Отже, новий тариф не надто вдарить по кишені запоріжців, а саме підприємство отримає можливість розвиватися. Я думаю, що настав час підняти тарифи, але на сьогоднішній день ми розуміємо, що і підняття цін на паливо, і на матеріали ті смазочні, які у нас є, вийшло майже, піднялося майже з 14% до 80% піднялось. Так. Також у нас піднявся уровень, який на законодавчому рівні встановлений, це щодо мінімальної заробітної плати майже на 12,6%. Таким чином, розрахунок для населення місячний буде складати для людей, які проживають в багатоквартирних будинках, 18 гривень 60 копійок, для приватного сектору 80 гривень 76 копійок. Нові обов'язки відтепер і у компанії «Вельтум Запоріжжя». Це передбачено нещодавно підписаним меморандумом між містом та підприємством. Зокрема, компанія повинна закупити додаткові контейнери для сміття, поповнити автопарк підприємства та дати старт проєкту з роздільного збору та вивезення сміття. Закупити і встановити на контейнерних площадках 500 одиниць нових контейнерів. Потім ми запускаємо за кошти цього підприємства пілотний проект «Почнемо з комунальського району» щодо роздільного збору і вивезення мусору. Також не менше 6 одиниць нової техніки повинно закупити. Це такі основні із напрямків цього меморандуму. Підписання цієї угоди дасть можливість покращити якість послуг, які надає компанія. У разі невиконання умов міська влада може розірвати меморандум. Ми маємо повне право розірвати в односторонньому порядку, так, і повернути тарифи, які існували до сьогоднішнього дня. Но товариство «Вельтум» зобов'язане буде продовжити ту програму, яку воно почало. Також на засіданні розглянули питання щодо транспортного забезпечення міста, обговорили і роботу електронного табло і систем GPS. Також ухвалили рішення щодо надання пільг на навчання для вихованців у школах естетичного виховання. Катерина Ганжа, Юрій Поворознюк, телеканал Z.